Караван верблюдів у вушці голк, слони, що балансують на людській волосині, та підкована блоха. У Вінниці презентували виставку «Мікромініатюр. Восьме чудо світу», де зібрали 30 найменших у світі скульптур українського митця з вірменським походженням Володимира Казаряна. Унікальні експонати бачила наша Анастасія Антонюк. Цілий караван верблюдів помістився лише у вушці голки, а для борців сумо вистачило макового зерна. Ці скульптури настільки мініатюрні, що роздивитися їх можна лише з допомогою спеціального мікроскопу, що збільшує зображення у 50 або 300 разів, розповідає автор виставки – українець з вірменським походженням Володимир Казарян. Усі свої роботи митець виконує вручну. Робота відбувається під мікроскопом. Іноді от мішає і пульс, движення пульса, біння серця. Часто робота совершається в паузах між ударами серця. Тут потрібно приноравлювати движення пальців для того, щоб ніякі пульсації не помішали, ні дрожання век, ні дрожання пальців не помішали створенню мікромініатюри. Нині у світі існує всього кілька митців, які створюють роботи у техніці мікромініатюри. Володимир – один з них. Розповідає, на створення однієї мініатюри він витрачає декілька місяців. Додає, для кожної роботи самостійно виготовляє спеціальні інструменти. Для кожної роботи віддільно створюються певні інструменти для виконання тої чи іншої задачі. Це різні, допустим, острі інструменти, кусочки алмазів, сверхпрочна сталь, для того, щоб можна було осуществляти гравіровку, наприклад, на рисових зернах, на волоске. За 40 років у справі Володимир створив понад 600 шедеврів. Усі вони успішно презентувалися як в Україні, так і за кордоном, зокрема в США, Чехії, Німеччині, Єгипті та країнах Прибалтики. А експонати Володимира знаходяться у приватних колекціях 11 президентів різних країн світу. Тут представлена, наприклад, експонат Пресвятої Богородиці, який виконаний масляними красками, а кисточкою служила 1/100 людського волоса. Це от технологію таку Володимир Едуардович ізобрів. Сама технологія створення цих роботи – це взагалі на грані людських можливостей, коли мастер працює в паузах між ударами серця, щоб рука не дрожала, це от і маска на лице, щоб при диханні не розлетілися ті ще неокончені там пилинки драгоцінних камінь. Нині у світі не існує жодної школи, де навчають мистецтво мініатюри. Уміння створювати такі шедеври Володимир перейняв від свого батька, відомого вірменського мініатюриста та засновника даного виду мистецтва Едуарда Казаряна. Не один десяток років з творчістю майстра знайома і пані Валентина. Талант неймовірний. Знаєте, навіть це не скільки талант, це дар від Бога. Була на виставці оце вушко голки, і там оцей караван, це взагалі неперевершено. Ну, дивіться, людина між ударами серця робить якийсь там штрих один маленький. Це ж така кропотлива робота, це взагалі неймовірно. Виставку мікромініатюр символічно назвали «Восьме чудо світу». Нині її можна побачити у Вінницькому художньому музеї. Триватиме вона до середини червня. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».